Одним із найкращих у світовій кулінарії визнали авторське морозиво від українських шефів. Завдяки оригінальним рецептам наші кондитери зуміли потрапити до фіналу чемпіонату світу із виготовлення цього десерту. Як українські кухарі дивували світ своїм морозивом, розповість Даніл Снісер. У власній гастрономічній лабораторії, яка нагадує хімічну, Масімо Джеларті втілює свої, як сам каже, божевільні ідеї. Піца, суші, супи та салати і все із морозива. За допомогою міксера та азоту десерт готовий менш ніж за 5 хвилин. Коли ви розмораживаєте заморожену клубніку, у вас виходить тряпочка від клубніки. Продукт розрушен на молекулярному рівні. А от коли продукт заморожується при допомогою жидкого азоту, мінус 200, не встигає плазма замерзнути раніше молекул, все замерзає одновременно, тому продукт зберігає свою структуру на молекулярному рівні. Виготовленням морозива чоловік почав займатися ще 15 років тому. Спочатку експериментував удома, а згодом хобі стало справою усього життя. Каже, захопився настільки, що навіть узяв псевдонім – італійський. Как в период расцвета, вот в 1725 году Марко Поло привез в Италию рецепт мороженого из своей поездки по Китаю. И вот начался период расцвета в Европе джелато. Тогда это готовилось с самых лучших продуктов, с самыми удивительными вкусами. Потому что 400 лет джелато готовилось только для первого стола, только для короля. И вот мы решили возобновить эти традиции. Масімо разом з колегами поїхали дивувати своїми холодними десертами світовий чемпіонат, який кожні 2 роки відбувається в Італії. Українці зуміли вибороти собі місце у фіналі. Потрапили до 12 найкращих із 109 країн. Команда підкорила журі шоколадним морозивом з трюфелем. Ми їхали зі своїми ідеями, зі своїми роботами, але в той же самий час 2 з номінацій – це був чорний ящик. Нам попался трюфель с медом. И вот у нас получилось шоколадное мороженое с трюфелем, с медом и цедрой лимона. Цьогоріч на чемпіонаті світу перемогу здобули французи. Українці хочуть покращити свій результат на наступних кулінарних змаганнях. Тепер кондитери у своїх експериментах шукають нові смакові поєднання. І лише з натуральних продуктів. Даніл Снісер, Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер».